У Дніпрі перевірили 210 шкіл та садочків на пожежну безпеку. У кожному закладі рятувальники звертали увагу на евакуаційні виходи, вогнегасники та журнали з техніки безпеки. Найчастіша проблема – відсутність сигналізації. На встановлення однієї такої потрібно близько мільйона гривень. Є нюанси, тому що для цього потрібно кошти. І отак от все відразу, все зробити, це неможливо. Ті заходи, які не потребують матеріальних затрат, вони в більшості вони виконані, я б сказав, що скрізь вони виконані. Є два зауваження. Протипожежних люків в нас немає і в нас немає средств індивідуального захисту для працівників. Це протигаз. В департамент ми пишемо клопотання, і над цим питанням, я думаю, будуть працювати, і нам допоможе. Це не в нашій компетенції їх придбати вже.